Вітаю вас! Ефіри ТВ продовжить програму «СумДПУ онлайн», яка ознайомить аудиторію нашого телеканалу з останніми подіями в житті Сумського педагогічного університету. Сьогоднішній випуск почнемо з сумного повідомлення. 13 червня на 79-му році життя пішов у вічність один з кращих викладачів СумДПУ імені Макаренка за його історію – заслужений працівник освіти Федір Лиман. Природженому перфекціоністу Федору Лиману вдалося подолати шлях від студента фізико-математичного факультету до ректора університету у 2005-2009 роках, ставши доктором фізико-математичних наук і професором. Не одне покоління його вихованців дякуватиме педагогу з великої літери не лише за високий рівень фахових знань, а й за життєву мудрість. Майже 45 років Федір Миколайович був завідувачем кафедри математики, його педагогічний стаж налічує понад півстоліття, понад 20 років він очолював журі з математики на обласних учнівських олімпіадах. За досягнення на освітянській ниві Федір Лиман удостоєний почесного звання «Заслужений працівник освіти України», нагороджений почесною грамотою Кабінету міністрів України, нагрудним знаком Міністерства освіти і науки України Петро Могила, почесною відзнакою Сумської міської ради за заслуги перед містом 3-го ступеня, знаком за видатні заслуги перед колективом університету, якому віддав усе життя і у якому вдячні учні і послідовники з макаренківської родини згадуватимуть його добрим словом з шаною і вдячністю. Заключне планове засідання вченої ради СумДПУ імені Макаренка у 2019-2020 навчальному році з вельми насиченим порядком денним відбулося у четвер, 18 червня. Його вирішили проводити у очному форматі, а отже виникла необхідність дотриматися усіх рекомендацій як Міністерства охорони здоров'я, так і профільного Міністерства освіти і науки України для подібного роду зібрань під час пом'якшення карантину. Температурний скринінг, застосування дезінфікуючих засобів, безпечна відстань між членами вченої ради, які були присутні у захисних масках. Почали з присвоєння вчених звань за результатами висновки конкурсної комісії, яку очолює ректор університету професор Юрій Ляной. Одностайно були підтримані пропозиції щодо присвоєння вченого звання доцент, кандидату наук з фізичного виховання і спорту Юлії Арешині, кандидатам педагогічних наук Ганні Кирилюк, Аллі Колишкіній, Віталіні Литвиненко, Сергію Петренку, Ользі Удовиченко, Ярославу Чкані, Артему Юрченку і Ользі Ляній. Друге питання порядку денного – про обрання за конкурсом науково-педагогічних працівників. За підсумком голосування членів вченої ради, роботу на посаді керівника кафедри громадського здоров'я та медико-біологічних основ фізичної культури продовжить доктор медичних наук професор Ірина Калиниченко. Кафедру логопедії і надалі очолюватиме кандидат педагогічних наук професор Анатолій Кравченко, кафедру теорії та практики романо-германських мов, кандидат педагогічних наук, доцент Вікторія Солощенко, кафедру соціальної роботи та менеджменту соціокультурної діяльності, кандидат педагогічних наук, доцент Анжела Поляничко, а доктор педагогічних наук професор Юлія Бондаренко, затверджена на професорській посаді кафедри спеціальної та інклюзивної освіти. З п'яти питань порядку денного того дня доповідала перший проректор професор Любов Пшенична. З її подачі члени вченої ради педагогічного університету заслухали інформацію про стан підвищення кваліфікації науково-педагогічних кадрів і затвердили план на 2020-2021 навчальний рік. Затвердили кілька положень, квоти від структурних підрозділів університету та студентства до нового складу вченої ради, а також аналогічні квоти до нового складу конференції трудового колективу СумДПУ імені Макаренка. Проректор з науково-педагогічної роботи, доктор біологічних наук Віталій Шейко, презентував колегам історичну подію. Вперше вчена рада університету, відповідно до нового порядку присудження наукових ступенів, виконувала функції колегії Міністерства освіти і науки України, затверджувала рішення разової спеціалізованої вченої ради щодо присвоєння наукового ступеня доктора філософії здобувачці з Китайської Народної Республіки Джан Їн, яка захистила дисертаційну роботу за спеціальністю освітні педагогічні науки.
диплом доктора філософії тендітна представниця Піднебесної одержала за підписом ректора Сумдепу імені Макаренка професора Юрія Ляного. Віталій Ліч доповів членам чинної ради про затвердження результатів фахових семінарів, а також про надання рекомендацій до друку наукових праць викладачів з грифом Сумдепу імені Макаренка. Завершилося засідання вченої ради ще однією приємністю. Атестати доцентів ректор вручив кандидата наук з фізичного виховання і спорту Вікторії Вороні з кафедри спортивних дисциплін і фізичного виховання, кандидату психологічних наук Дмитру Усику з кафедри психології, кандидату педагогічних наук майстру спорту зі спортивної гімнастики Дмитру Балашову з кафедри теорії та методики фізичної культури і його дружині теж кандидату педагогічних наук з тієї ж кафедри Діані Бермудес, а також кандидату фізико-математичних наук Юрію Хворостіні з кафедри математики фізико-математичного факультету. Дипломи кандидатів педагогічних наук ректор вручив директору Сумського обласного центру комплексної реабілітації дітей-інвалідів Олені Сущенко, старшому викладачу кафедри здоров'я фізичної терапії, реабілітації та ерготерапії Оксані Безпаловій, а також завідувачу навчально-методичним кабінетом комп'ютерних та інформаційних технологій Інституту педагогіки та психології Олені Король. Розглянувши кілька питань у різному, вчена рада педагогічного університету завершила свою роботу у 2019-2020 навчальному році. Її оновлений склад збереться 31 серпня перед початком нового навчального року. Днями викладачі і співробітники педагогічного університету були запрошені на презентацію продукції новоствореного підприємства, розташованого на базі університетської їдальні, де відбулася дегустація виробів торгової марки «Кристалик». Так сталося, що завершення усіх підготовчих процедур для початку роботи нового підприємства співпало з послабленням карантинних вимог, тож щойно відновила роботу студентська їдальня і з запланованою дегустацією не забарилися. Продовж 5 хвилин головний менеджер з продаж компанії «Кристалик» Діана Андріянова знайомила викладачів і співробітників педагогічного університету зі спектром продукції, який налічує 1,5 десятка позицій, починаючи від чебуреків з м'ясом, зразів з грибами і овочами, котлет м'ясних, курячих, рибних, цілого спектру пельменів і завершуючи різноманітними варениками з картоплею, капустою, сиром, вишнями, щиро і відверто підсумувавши свій коротенький виступ. Чесно, перепробувала сама все. Всім довольна. Ребенок теж кушає, хоча ребенок такий, що самі знаєте, у всіх дітки є, що якщо щось плохое, кушати не буде. Тому продукція вся дуже хороша. Надеюсь, что вам все понравится, что будете брать, будете постоянными нашими покупателями. На 6-й хвилині після початку публіка не витримала і потяглася за делікатесами. Організатори, пригощаючи педагогів, наголошували на тому, що це не напівфабрикати, а продукція іншого, значно вищого рівня домашньої кухні, яка не містить жодних порошків, домішок, загустителів тощо. Словом, такий собі гастрономічний хендмейд. Якісну сировину, яку одержують за договорами з кращих фермерських господарств кваліфіковані фахівці, переробляють на сучасному обладнанні з дотриманням усіх санітарних вимог. Програма «Ревізор», побувавши на виробництві, була приємно вражена. Щодо цін, то вони дещо вище середніх, бо рівень якості тут на першому плані і планку обіцяють тримати на відповідному рівні. Уважно спостерігаючи за колегами, помітив, що переважна більшість учасників дегустації пройшлася усією презентаційною лінійкою від чебуреків і котлет аж до вареників з вишнями. Порожні тарілки по завершенні 45-хвилинного частування делікатесами – яскраве свідчення того, що відбулася вона з успіхом. Я думаю, наша презентація пройшла сьогодні успішно. Надіюсь, всі гості доволі нашою продукцією. В дальнейшем плануємо продвигатися далі, охватити більше торгових точок, такі як кошики, амбари, сільпо, сіті магазинів, можливо, навіть АТБ. Дякую большое всім, хто сьогодні прийшли на нашу презентацію. На завершення нашої сьогоднішньої програми – інформація про події на спортивних аренах за участі студентів і випускників педагогічного університету.
Тиждень, що минув, був насичений низкою товариських контрольних матчів за участі хокеїсток сумчанки і команди Інституту фізичної культури педагогічного університету, які готуються до вирішальних зустрічей чемпіонату України сезону 2019-2020. Суперниками двох команд, сформованих з випускниць і нинішніх студенток Інституту фізичної культури, стали дівчата і 18-річні юнаки з Дюшор Динамо. Останні, почавши серію спарингів з сумчанкою, перший матч завершили в нічию 4-4, у другому поступилися 3-5, а третій програли в суху 0-4. Підопічні заслуженого тренера України Наталії Кукариної зі збірної Інституту фізкультури не змогли на рівних суперничати з вихованцями Діани Тагієвої, поступившись юнакам 6-9. А після цього зазнали нищівної поразки і від команди заслуженого тренера України Світлани Макаєвої, пропустивши від сумчанки 13 м'ячів і забивши у відповідь лише 2. Певною мірою студентки сумського інфізкульту реабілітувалися за прикру поразку у зустрічі з дівчатами зі Дюшор Динамо, вигравши матч 10-3. Що ж до чемпіонату України, з форматом завершення якого нарешті визначилося Міністерство молоді і спорту України, то після двох останніх турів 2019-го турнірну таблицю з 17 очками очолює не сумчанка і не команда інфізкульту, а Бориспільський Колос. Справа у тому, що восени команди зіграли різну кількість матчів, а отже сумчанка відстає від бориспільчанок на очко, маючи матч у запасі, тобто теоретично випереджає суперниць на 3 очки. Замикає трійку лідерів команда Інституту фізкультури з 14 очками і прагненням поборотися з Колосом за срібло національного хокейного чемпіонату. До речі, у першому турі сумчанка не залишила бориспільчанкам жодного шансу, принаймні, на нічийний результат, вигравши у Колоса 6-1. А от у дербі землячок чинний чемпіон України відчув гідний спротив з боку студенток сумського інфізкульту. Програючи, останні спромоглися загострити інтригу 2-2, і лише у кінцівці матчу на класі сумчанка дотиснула непоступливих суперниць, завершивши зустріч вольовою перемогою 3-2. Словом, розв'язка жіночого хокейного чемпіонату України обіцяє бути вельми цікавою. Наконец-то Міністерство спорту определилось з нашим чемпіонатом України. Ми маємо можливість його продовжувати. І з 22 іюня ми почнемо тур в Борисполі. Но он будет двойным. Матчи с Борисполем все наши команды сыграют 22, 23, 24, 25 в Борисполе. Оставшиеся матчи еще будет дополнительный тур проведен в Сумах. И потом в начале июля будет проведен финал также в Сумах. К сожалению, все европейские чемпионаты были отменены, и молодежные, и чемпионаты Европы национальной сборной. Поэтому мы закончим чемпионат Украины. Надеюсь, в августе состоится также Кубок Украины и чемпионат Украины. Дальше мы уже с осени начнем подготовку к индор-хоккейному сезону, к чемпионату мира и Кубку европейских чемпионов. Отже, черговий випуск програми «СумДПУ онлайн» добіг свого кінця. За тиждень о цій же порі ми знову зустрінемося в ефірі АТВ, аби ви були в курсі найцікавіших подій в житті сумського педагогічного. Бувайте!